Привіт, друзі! Хотів би і з вами сьогодні поділитись двома такими новинами: одна приємна новина і одна не дуже приємна. Ну що ж, для того, щоб не пропустити найголовнішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Поїхали! Друзі, для тих, хто вже бачив це відео, хотів би повідомити вам, що я зробив маленьку помилку і я її вже виправив. І тепер ви можете поновно дивитися це відео без помилок. Хто чув, друзі, а хто не чув, хотів би вам підтвердити інформацію, що вже починаючи від 29 вересня до України дозволений в'їзд іноземцям. І це стосується не тільки Європейського Союзу, а й інших країн, наприклад, як Росія, Білорусь та інші країни. Тепер ви можете не. Тільки приїжджати до України, але й їхати через Україну транзитом, тому спокійно користуйтесь цією інформацією. І хотів би нагадати, що для безперешкодного в'їзду на територію України для іноземців існують певні правила: а саме: Окрім закордонного паспорта іноземцю, потрібно ще мати страховку від COVID-19. я залишу посилання на сайт Visit Ukraine, де ви зможете ознайомитися із цією інформацією і навіть придбати страховий поліс без віз для України буде платним. Що це означає? А це друзі означає, що починаючи. З 1 січня 2022 року вам доведеться отримати дозвіл на те, щоб ви змогли потрапити до Євросоюзу. І плюс до цього заплатити за це 7 євро. Звідки це все взялося? Друзі, починаючи з 2016 року Євросоюз придумав собі таку базу ETIAS, в якій будуть знаходити всі люди, які планують приїхати до Євросоюзу. І в 2018 році цей проєкт затвердили. І вже Починаючи, як я сказав, у 2022 році, українці, які мають біометричний паспорт і хочуть потрапити до Європейського Союзу, будуть змушені заповнити анкету, сплатити 7 євро. І після того як вашу заявку підтвердять і нададуть вам дозвіл для виїзду за кордон. Який діє всього на всього три роки, ви зможете безперешкодно потрапити до Євросоюзу. Хотів би також підкреслити, що особам до 18 років і після 70 років не потрібно. Цього робити. Я друзі спробував скористатися цим сервісом. ETIAS. уже зараз він є доступний і можна подивитися, як він працює. І хотів би сказати вам, що не складно. І навіть якщо ви отримаєте відмову, ви можете подати апеляцію, після чого її розглянуть, і все буде добре, якщо у вас із документами все в порядку і немає заборони виїзду на території Шенгенської зони. Європейський союз пояснює, що нібито вони хочуть контролювати всіх. То приїжджає до Європейського Союзу. Також, друзі, хотів би підмітити, що ті люди, які отримують польські візи робочі, і вони планують приїхати до Польщі, або ж студентські, або ж Шенгенвізи, то ви без проблем і без плати будь-якого мита, 7 євро, зможете потрапити до Польщі без проблем. Тому краще відкривайте робочі візи і без перешкод потрапляйте до Польщі на роботу. Але якщо стане доступною можливість, Подорожувати, то вам обов'язково доведеться заповнити цю анкету і сплачувати 7 євро. Тому, друзі, не знаю, чим це допоможе нам і мені особисто, якщо буду віддавати по 7 євро. А от Євросоюзу точно ці 7 євро пригодяться. Якщо у вас залишились запитання, ви завжди можете їх написати в коментарях під будь-яким із моїх відео. Також ви можете написати свої історії із власної практики, як ви відбували самоізоляцію. Як вам вдалося потрапити до Польщі через кордон, або ж потрапити до України, і чи зобов'язали вас відбувати самоізоляцію? Ну і також чи допомагає вам в чомусь роботодавець і взагалі, як він до вас відноситься? Ну і інші моменти, які ви вважаєте на вашу думку, будуть корисними для наших підписників? Ну а наразі, друзі, в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.